От куди? Куди ти їдеш? Куди ти їдеш? Ау! Я перепрошую, а ви інвалід? Ні. Ні? А чого ви тут паркуєтесь? А що, не можна? Ви знак бачили? Можна. Добре, от їдьте. Ну от що за люди? Вже, здається, і штраф ввели за паркування на місцях для інвалідів до 1700 гривень. Але хіба це когось зупиняє? І це далеко не єдина перешкода, яку доводиться долати тим, кого називають людьми з обмеженими можливостями. Як вони прориваються там, де часто і зовсім здорова людина не може знайти вихід? Про справжніх героїв наш наступний сюжет. Кукурузник, спецкостюми та захисні окуляри. Чергова група екстремалів ладнається до стрибка з парашутом. І перший пішов! Вільне падіння, волосся дибки, вітер роздуває щоки. Та за якихось 10 хвилин до цього ось ця мужня дівчина у синьо-жовтому костюмі заїжджала до літака, тільки вдумайтесь, на інвалідному візку. Коли ти летиш зверху, все таке маленьке, ти думаєш, боже мій, ти там собі вигадуєш якісь проблеми, воно все таке дрібне насправді. Юля Ресенчук уже понад 10 років через травму хребта не може ходити. Та навіщо ходити, якщо можна їздити чи навіть літати? З такими думками Юля уже налітала більше, ніж ми з вами. Париж, Бостон, Нью-Йорк та навіть Діснейленд. Неважливо там, що там в людини є інвалідність чи немає інвалідності. Кожен проходить свій шлях. Адже усі фобії, стверджує Юля, у наших головах. А значить і на інвалідному візку прорвемось. Вона також об'їздила увесь світ зі шпагою у руці до перемоги. Її скрізь любили і цінували, особливо у рідному Харкові, поки паралімпійська чемпіонка не зважилася на новий прорив – встановити пандус на виході із під'їзду. Дурдом какой-то. Із-за того, що ти один раз в день це зволиш виїхати, ухудшать своє положення, знижать стоїмость своєї квартири. Здавалося б, і грошей ні у кого не просила. Хотіла усе зробити за свої. І за законом пандус тут вже давно повинен бути. От лише сусіди проти. Я не дозволю із-за того, що тобі раз нужно виїхати. Ну, а хочеш вийти на вулицю, як і всі, так хай друзі чи родичі помагають. От їхнє відношення мене більше всього удивило. Я була в шокі. Кіношна реальність, як у гайдаївській діамантовій руці. Поскользнувся. Так. Потерявся знання. Так. Очнувся, гіпс. Все. Все. В реальності часом набагато складніша. Опинитись у лавах людей з обмеженими можливостями може будь-хто. ДТП, спадкові хвороби та навіть ускладнення через грип інколи може викликати тяжкі незворотні процеси. В Україні понад 2,5 мільйони людей з обмеженими можливостями. І більшість з них – люди ще молоді. 80% – громадяни працездатного віку. Я хочу сказати, що сьогодні і суспільство, і українська влада поки що не зрозуміли абсолютно нормальний імператив цивілізованого суспільства. Суспільство для всіх, життя для всіх, доступність для всіх. Про те, що в Україні для людини на візку не створено жодних можливостей, сказано багато. Але обмежені можливості, виявляється, зовсім не привід себе обмежувати. Скарги на стан здоров'я є? Чудово. Сьогодні у вас 20/80. Два роки тому про нього розповідали усі ЗМІ. Хлопця із ДЦП не пустили до львівського ресторану. Я навіть не знав, чого мене ми міліція ресторану. Проте мовчати і миритися не в правилах Ромчика Кисляка. Розголос був такий, що дійшло до дружини самого президента. Дуже багато людей повинні брати приклад з тебе.
яким треба бути. Щоправда, любов сильних світу цього не завжди довговічна. Попили кави, по телеку розказали та й розійшлись. То куди, а Рома шукати роботу. З тим треба жити і всім доказувати, що ти звичайний. Тут-то знайомство з журналістами і помогло. З'ясувалось, хоч хлопцю і говорити важко, і ходити також. Зате машину він водить, наче Шумахер. І хочу, щоб кожен інвалід десь влаштувався. А хороший водій в Україні завжди на розхват. Тож уже незабаром впертий парубок працював на одному з національних телеканалів. Давай найближче, найближче попробуємо під'їхати. Ну, а якщо не авто, то підземкою. Здавалося би, звичайна картина. Молодий чоловік із тростиною у метро. Та в Україні навіть тут бува доводиться прориватись. У вас тварина без клітки, я не маю права пустити. Незрячий Толя Варфоломєєв уже 2 роки намагається довести. 4 лапи й поводир – це не що інше, як його шанс нормально пересуватись. Мені не потрібен супровід. Я розумію, що вам не потрібний супровід. У нас тварини заборонено перевозити в метрополітені. Тільки в клітках. Я ж не перевожу його. Він мене супроводжує. Тітонька може й рада б парубка пропустити. Утім, є інструкція, написана бозна коли і хто зна ким. А от змінити правила у чиновників усе руки не доходять. Ця ситуація пов'язана з доступністю і бар'єрністю, вона на рівні дискримінації і обмеження прав. Утім, Толю заборонами не залякаєш. У крайньому випадку є і альтернативні види транспорту, як от велосипед. Готов? Да. Ну що, вперед, дісталу. Після подібних тренувань, каже він, якщо знадобиться, то і море перепливти зможе. При тому, що у цілковитій темряві хлопець вже понад 10 років живе. Результат давньої дитячої хвороби. Ніч все... Наближалася. Проте впадати у відчай – це не його метод. Хлопців та дівчат, які є незрячими, сидять вдома. І я називаю таких людей кравчучками, яких за собою возять. Толя не те, що сам у кравчучку вирішив не перетворюватись, але й вигоди у своєму стані знайшов. Тактильні відчуття теж при цьому обостряються. Узявши на озброєння народну мудрість, у якій очі бояться, в його випадку не бачать, руки роблять, політолог за освітою подався у масажисти. І форму грудної клітини, молочних залов, так само все це можна визначити, ну, грушоподібна, я не знаю, плоска. Ось вони, переваги, жартує. Необмежений доступ до розкішних жіночих форм. 2 дівчинки переходили з ряду пацієнтів там в дівчинку. А якщо навіть рук нема? У тон відповідають ці 2 бравих парубка. Це теж не кінець світу. Ти вже не такий високий. Да. Старію. Парамедик Вадим втратив кінцівки на Донбасі. Під Дебальцевим. Я протягом 4 ночей залишався в розбитому Уралі, отримав відмороження, контузії. Та ставити на собі хрест не захотів. Задався питанням, а як у таких випадках діяли герої минулих воєн? Протези. Те, чим користувалися ще древні єгиптяни у випадку втрати у боях рук або ніг. Штучні кінцівки тоді виготовляли з дерева і шкіряних ниток. У середньовіччі для їх виготовлення почали застосовувати метал. Врешті протези стали механічними. Сучасні ж – біонічні. Це практично повний аналог утрачених органів, здатний майже повністю імітувати їхню роботу. Для Вадима це стало більше, ніж відкриттям. На протезах він дійшов до всесвітньої слави. Він тоді якраз там був на лікуванні, на реабілітації, і побачив вже таку силу духу, що він там
показав, вирішили, що ця людина нам потрібна. У міжнародних змаганнях для ветеранів і учасників сучасних воєнних конфліктів українець здобув перше місце. Вони кажуть, ви не переможні, поки у вас є такі солдати. А бонусом – визнання Ніка Вуйчича. Австралійця, який взагалі від народження живе без рук та ніг. Україно, і далі рухайтеся вперед. Продовжуйте любити одне одного. Хто-хто, а цей чоловік точно знає, що таке прорватись. От і Юлія Ресенчук не захотіла здаватись. Попри вирок, який після ДТП винесли лікарі. Він тоді сказав, що дуже мало в мене відсотків того, що я знову буду ходити, тому що мій спинний мозок пошкоджений на 98%. Але довгі місяці тренувань. Самостійна спроба, бодай, сходити у душ. Похід з друзями у кафе. А там можна і серйозніше тусуватись. Я на першому ж концерті опинилася на червоній доріжці разом з багатьма зірками. Я не знаю, ну, я була під великими враженнями. Тепер ця дівчина на візочку на різних концертах і фестивалях часто у самій гущі подій. Ти приходиш кудись на концерт на той же і хочеться комусь сісти, а ти завжди зі своїм візочком. У якому, до того ж, усе під рукою. Тут в візку є певні там місця, де можна щось покласти. Де можна повісити сумку, а не носити на собі. Повісив все, поїхав собі. Ну да, це зручно. От лише громадський транспорт в Україні і досі мало де облаштований під візки. Але Юля і тут не збирається сумувати. Коли затори, то, мабуть, швидше на візочку, ніж люди, які їздять в транспорті. Тому це перевага моя. А віднедавна ця дівчина-позитив, як її називають друзі, зважила сісти і на коня. Після занять мені хочеться щось далі робити, кудись їхати. Свого добилася і Аня з Харкова. Після того, як її сварка з сусідами потрапила в інтернет, біля під'їзду таки з'явився омріяний пандус. Ну а Рома Кисляк, опинившись у телевізійних колах, тепер мріє про кінославу за прикладом американця Ар-Джей Мітта, голівудської зірки із ДЦП. Про те, як він, так і наші герої довели. Нема такого вироку, через який нам не прорватись. У кожного свій шлях, но у кожного буде свій прорив і своє чудо.